Заплати за бабусю, допоможи міському бюджету. Журналісти Дніпра запустили флешмоб, що покликаний привернути увагу до проблеми проїзду пільговиків у громадському транспорті. Чому і хто у пільговиках вбачає проблему, дивіться далі. Якось днями журналістка Юлія Брик посперечалася з водієм маршрутного таксі, який відмовився підвозити бабусю. Як пояснив шофер, йому невигідно брати до салону пільговиків. Конфлікт вичерпався після того, як дівчина запропонувала водію особисто заплатити за пасажирку. Однак, на її думку, так бути не повинно. Ми услышали перевозчиков, ми услышали їх слова о том, що їм не компенсують проїзд за льготників вже в течение не одного года, поэтому мы решили таким образом привлечь внимание к этой проблеме, потому что если верить перевозчикам, это действительно очень сложная ситуация. Аби стати учасником флешмобу, необхідно сплатити проїзд в громадському транспорті громадянина пільгової категорії, якщо відмовився вести водій. Після цього треба опублікувати пост у соціальній мережі Facebook зі спеціальною позначкою хештегом «Заплати за бабушку». Масова акція передбачає навіть переможців. Якщо у кінці місяця саме ваше повідомлення збере найбільшу кількість уподобань, ви станете героями інформаційних матеріалів дніпровських ЗМІ. Задачі даного флешмоба ні в коем случае не является, ну, скажем так, травля маршрутчиков, травля перевозчиков. Задача этого флешмоба – привлечь внимание, в том числе и городских властей, к той, скажем, конфликтной ситуации, которая на сегодняшний день складывается между людьми льготных категорий и перевозчиками. Тетяна Петрівна часто-густо користується громадським транспортом. Каже, перевізники завжди ставляться до неї з повагою і ніколи не проганяють. Я учасник війни, мені 89 років. Ділають мені, як говориться, скидку. От я позавчора їхала в пенсіонний фонд, остановилася маршрутка, чоловік виходив. Я попросилася, мене взяли. І назад 66-й автобус їхав, теж безпрепятственно. Дніпровці ж про ініціативу журналістів кажуть наступне. Кожен має платити за те, що він потребує. Хоче правительство їм допомогти з транспортом, хоч додає їм пенсії, дає їм на проїзд і, будь ласка, пусть оплачує. Тобто кожен має платити за себе. Кожен має взяти на себе соціальну відповідальність в мірах своєї відповідальності. А невозможно відповідати за всіх. Таких випадків дуже багато, ну, коли бабушку не берут, причем, когда едут, ну, они просто отворачивают голову. В таком случае, ну, бабушка стоит рукой, машет, или она заходит, три человека в маршрутке, и он говорит, у нас уже сидят тут пенсионеры, ну, и не пускают маршрутку. К акции положительно, я считаю, это молодцы ребята, правильно делают. Я бы заплатил. Флешмоб «Заплати за бабушку» триватиме до кінця вересня. Аліна Цибульник, Андрій Райський, новини 9 каналу.